Зміст цього дійства полягає в тому, що молоді диригенти мають змогу отримати досвід, практичний досвід диригування в колективі. Багато хто з них зовсім починає, дехто вже досвідчені. І слід зазначити, що оркестр також має змогу отримати досвід, спілкуючись з різними, так би мовити, стилями диригування. І це також збагачує колектив. Такий проміжок часу зупинитись на цих творах і більш якісно їх підготувати до концертного дня, наш день. Ми сподіваємося, що цей захід, літній диригентський майстер-клас, буде кожен рік набирати обертів, географія буде розширюватись, коло учасників буде збільшуватись, і цей захід буде набувати розголосу у всеукраїнському масштабі і навіть всесвітньому. Адже сьогодні ми маємо контакти з диригентами Швейцарії, з України. Ми сподіваємося, що цей майстер-клас збагатить учасників і надасть їм імпульсу для подальших творчих злетів.